Перед тим, як представити учасників, я хочу сказати, що коли готувався, я зрозумів, що я не знаю, який Крим є сьогодні. Я не був в ньому вже 11 років. Тобто можна говорити про те, що в ньому переслідують людей. Можна говорити про те, як Росія намагається заміщати півострів своїми новими людьми, яких туди завозить. Можна говорити про те, як вона знищує якісь історичні пам'ятки на півострові. Але це все неповна картина. І це нагадує мені, як ми в дитинстві слухали ракушку, прикладаючи до вуха, і думали, що чуємо море, але насправді чули рух крові в наших судинах. І коли я думав про це, я подумав, що насправді для багатьох Крим був і до окупації такою собі ракушкою, яку, здавалося, люди чули, але насправді це було просто відображенням того еха, що було навколо. І це не добре, не погано, це просто нормально. Не дуже добре знати той регіон, в якому ти не живеш, якщо ти в ньому не живеш. І сьогодні я хочу, щоб ми донесли до вас якусь нову інформацію. Не так давно я був в Івано-Франківську, і там серед розмов ми говорили в тому числі, наприклад, про 90-ті в Криму і про те, що відбувалося з кримськими татарами в 90-ті. Я зрозумів, що люди очікують якоїсь позитивної повістки від мене, якихось класних розповідей. Не розуміють, що насправді, що це був такий тяжкий час. Тобто Крим залишається такою білою плямою для багатьох. І сподіваюся, що сьогодні ми трішки зменшимо кількість білих плям. А зменшимо ми ось з такими людьми, що сидять поруч зі мною, з військовослужбовцем, людиною, яка єдина на своєму катері «Прилуки» в 2014 році не зрадила присязі і продовжила і залишилася з Україною, з Артемом Кісельовим, який пару років... 2-3 роки намагався бути цивільним, відійти від військового життя, але повномасштабна війна не дозволила йому цього зробити, відійти на більше від військового життя. Ахтем Сітабаєв, який прийшов до військового життя і є керівником Кримського дому, режисером, актором, але в першу чергу військовим сьогодні. Мартін Олександр Кислий, який є істориком, і сьогодні ми поговоримо багато про історію. Трошки поговоримо про історію. Кандидат історичних наук, керівник Кримських студій. Таміла Ташева, народна депутатка, колишня представниця президента України в Криму, співзасновниця Кримсоц і її охоронець Назла. Поаплодуємо одразу двом. Яким Галімов, мій колега, продюсер, журналіст, автор документалок і історичної програми, яку можна знайти в Ютубі, яку я передивлявся, а назву вже забув. Реальна історія, точно. Таміла, у вас двоє, тому почнемо з вас. Взагалі я взяв таку лінійку історії і... Чому у вас двоє? Тобто вам більше є щось сказати. Я взяв таку велику лінійку історії і хочу піти за нею від минулого до сучасності. І почати хочу з подій взагалі столітньої давнини, з того, що відбувалося в 17-му році в Криму, коли був створений перший Курултай, і дуже короткий час проіснувала республіка. І я вже зараз, озираючись назад, зрозумів, що я особисто дуже мало знав про ті часи, тому що ми не проходили їх в школі. І керівник Курултаю, голова Курултаю, Нуман Челебіджіхан, був для мене, наприклад, скоріш поетом та письменником, ніж політиком. От для вас, політика першої третини нинішнього століття, які уроки залишили політики першої третини минулого століття? Які уроки ви могли винести, які помилки, які вони зробили, яких нам не слід робити сьогодні?
По-перше, вітаю всіх і дякую за запрошення. Ну, напевно, що на такі питання краще історикам відповідати, але принаймні спробую. До речі, сьогодні роковини смерті Номана Челебіджіхана. Його в цей день закатували 23 лютого. Напевно, що ключовий урок це не довіряти совєтам, не довіряти росіянам, да, як правонаступникам потім совєтів. Певно, що це мало би бути ключовим. І, власне, в тому числі, якщо ми дивимося вже потім на більш сучасний період, воно якби повторюється. Потрібно опиратися на населення, яке там було ще на той момент, скільки нас 30%, здається, кримських татар, да, було на початок ХХ століття, чи скільки, чи навіть менше, але в будь-якому випадку. Тобто, коли в нас була можливість будувати свою національну автономію, якби ми, власне, це зробили, але ми її не втримали. І, напевно, що не втримали саме тому, що ті, на кого ми все ж таки сподівалися, могли якось опиратися, вони нам цього не дали зробити. Якщо продовжити щодо не довіряти, я вам розкажу про свою бабусю. Я думаю, що кілька людей з нас зможе повторити те саме про свою бабусь. От моя бабуся на ім'я Ніяр нас вчила, що не можна довіряти росіянам. І я знав, що вона помиляється. Я знав, що можна довіряти, тому що я з ними дружив, і я знав, що вона помиляється до 2014 року. І от зараз, вже другому поколінню, вже моєму поколінню, було достатньо, бабуся бачила жахи депортації, в неї тоді з'явилося таке представлення, така уява про це. І достатньо було 2 поколінь, щоб це зникло. От як зробити так, щоб наші внуки не позабули того, що уроки сьогодення? Ну, ти згадав, власне, про ХХ століття, да? Початок ХХ століття. Але і чому, власне, українці і кримські татари настільки схожими, да, є? Тому що державність кримських татар зруйнувала Катерина II, державність українців зруйнувала Катерина II. Якби, що Росія робила в часів Російської імперії? Вона робила абсолютно все те саме, що ми побачили вже в ХХ столітті, ХХІ столітті. Да? Це насильницькі переселення населення по відношенню як до кримських татар, так і в тому числі, наприклад, грецького населення на території півострову, яке жило. Ми побачили винищення кримсько-татарської інтелігенції. Якби, да, ми безліч злочинів спочатку Російської імперії, потім Радянського Союзу бачили протягом кількох століть. Тобто це вкорінене. Да? Я взагалі, в принципі, не розумію, як оцей от водорозділ, який стався, таким накопичувальним ефектом, в тому числі, і все, що ми побачили вже після 22-го особливо року, як це, в принципі, подолати. Я інколи чую контраргументи про те, що подивіться, там наша молодь слухає там російську музику, там читає там якісь або дивиться там фільми і так далі. Але все ж таки я би казала, що переважна більшість, в мене такі відчуття, можливо, я таку молодь все ж таки бачу, що оце розуміння, що росіяни нам не друзі, воно в нас нікуди не дінеться. Як для кримських татар, так загалом як би українців, як представників української політичної нації. І я думаю, що це ні одне, ні два і не 3 покоління це не подолають. Росіяни мають, звісно, що перше, що має бути завжди, це покаяння, розуміння того злочину, який ти здійснював,
щире каяття за це, репараційні виплати і так далі. Ну, багато різних має бути факторів пройти, але все одно навіть це не подолається. Як можна викреслити весь фольклор, який в нас з'явився там протягом, знову ж таки, століть, і новий, фактично, народна творчість, яка зараз з'являється в нас після початку повномасштабного вторгнення або 2014 року. Воно вже, я спілкуюся зі своїм племінником, якому там 10 років, і в нього там найбільше жартів це про русських, це про Путіна, як їх треба бити і так далі. Я не знаю, як це через якийсь час зникне, і ми про все забудемо. Безперечно, все одно через деякий час війна завершиться, ми будемо проходити через болісні якісь етапи там усвідомлення чогось ще додатково, але мені здається, воно все одно вкорінено і нікуди не піде. Дякую. Хорошим жартом вчити дітей. Ахтеме, відволіку вас. Ви як режисер, до появи вашого фільму «Хайтарма» не було абсолютно жодного, і зараз немає жодної світлини, жодного відео про депортацію кримських татар. І от завдяки вашому фільму ми хоча б приблизно змогли уявити, що відбувалося в 1944 році. Але поговорити я з вами хочу з якого боку. Депортація кримських татар для кримських татар – це травма на покоління. Але зараз, з початком війни і окупації, ми переживаємо нову травму. От що відбувається з ними? Одна травма заміщає іншу? Чи вони разом співіснують от у вашому житті? У тому, що ви спостерігаєте? Я не знаю, наскільки релевантними, скажімо так, може бути мої особисті почуття і емоції до історії цілого народу і до депортації 44-го року, і до тої, можливо, не маючи таких явних ознак тотальної депортації цілого народу з місцевого проживання станом на зараз. Але ми можемо назвати це такою, напевно, можемо назвати депортацією, коли люди змушені виїхати. Це чимось нагадує мені, принаймні з історичних джерел, ми можемо дізнатися, що при Екатерині II створювалися такі умови, коли, власне, корінний народ був змушений покидати свою батьківщину, тому що ані вести там господарювати, ані вести якусь підприємницьку діяльність було майже неможливо, і відношення до корінного народу було таким, що краще було жити на батьківщині, аніж жити на чужині, ніж на батьківщині. І свідченням тому є величезні наші діаспори, напевно, так можна назвати, і в Румунії, і особливо в Туреччині. Чи корелюються ці дві емоції з депортацією 44-го року і зараз всередині мене? Так, напевно, це природньо, тому що все ж таки стрічка «Хайтарма» для мене є не просто художньою стрічкою, а таким доволі важливим відрізком мого життя, коли ти, окрім намагання висвітлити історію, ти занурений в сам виробничий процес. І в ході цього виробничого процесу, який складається не тільки з організації власне самого зйомочного процесу, а безпосередньо спілкування з свідками тої депортації, з тими, кого депортували, починаючи власне зі своїх батьків, які тоді були дітьми. І коли ти за доволі короткий термін часу, за 1,5 року, отримуєш так багато емоцій, так багато свідчень, так багато знань, які не є я не претендую ні на яку, боронь Боже, наукову роботу, я просто кажу про емоції живої людини, яка, занурившись в певний матеріал, відчуваючи власну відповідальність і відповідальність своєї команди, за те, що ти будеш створювати художню стрічку, яка базується на документальних фактах, ти занурюєшся в цей матеріал. І він всередині тебе відгукується, де ти відчуваєш несправедливість, і в тобі наростає потреба цієї справедливості. Ти більше дізнаєшся від своїх батьків.
ти отримуєш знання про те, що ти сьогодні бачиш, те, з чим ти сьогодні зіштовхуєшся, власне, це не новина. Так само, як не новина те, що творить російська так звана російська так звана армія на тих територіях, куди заходить. Ми сьогодні про це знаємо, в тому числі завдяки засобам масової інформації, інтернету. Чим це відрізняється від того, що вони творили в Батуріні? Ну, напевно, тільки тим, що тоді не було інтернету. Тобто все своє існування, да, там, спочатку Московія, потім Російська імперія, потім Радянська імперія, зараз Російська недоімперія, вони, власне, користуються і використовують, можливо, майже той самий інструментарій, який вони використовували. В цьому для мене дуже багато паралелій. І в цьому для мене якраз і корелюється стосовно вашого питання, чи відчуваю я дотичність двох тих депортацій, і можемо ли ми зараз називати їх схожими. Певною мірою можемо. Зараз іде такий процес залякування, наскільки мені відомо, людей активних, і не просто залякування, а запроторення їх в ШИЗО, іноді фізична страта. Тобто будь-яку громадську активність в тому числі намагаються зупинити в першу чергу через страх. Що це для мене особисто? Напевно, як і для багатьох тих, у кого там залишився весь його рід, його близькі, його друзі. Як і для багатьох, так і для мене з одного боку дуже важливим таким нюансом є знання того, що мій рід, мої друзі, моя бульбашка, скажімо так, дружнього кола мене підтримують. Там. Наскільки це легко, я тільки можу собі уявити. З іншого боку, я свідомий того, що, напевно, немає нічого страшнішого, коли твої діти виховані твоїм ворогом. Вже виросло ціле покоління, як в тимчасово окупованому Криму, як в тимчасово окупованому Донбасі, так і тут, на території материкової України, і, зокрема, в тому числі представників одного із корінних народів, а саме кримських татар, які знають про Крим тільки або через розповіді батьків, друзів, родичів, або фотосвітлини, або завдячуючи інтернету. Жахлива ця ситуація? Звичайно, жахлива. Як ми будемо потім заохочувати і самих себе, і наших дітей, які тут виросли, повертатися до Криму, я не знаю, чесно скажу. Не знаю. Просто інструментарій, можливо, один інструментарій, якому може більше створювати такого, що такого і контенту в тому числі, і матеріального, і нематеріального, який би постійно тримав Крим в інформаційному просторі, і не тільки як інформація, не тільки як новина, а як дуже емоційна прив'язка. На моє абсолютне переконання, будь-яка новина і будь-яке слово, будь-яка дія, вона закарбовується в пам'яті людини точно на все життя, якщо вона пов'язана з емоцією. В нашому випадку добре, щоб це була хороша емоція. От такий шлях я для себе винайшов за можливості створювати щось емоційне, щось те, що можна або подивитися, або відчути, і таким чином докладатися до повернення Криму, принаймні зараз, хоча б ментально. А чи немає тоді ризику, що будуть два Крима? Один той, яким є у сприйнятті тих людей, що живуть в Криму, і інший Крим, який ми намалюємо зараз, який ми малюємо вже сьогодні. Тобто Крим трішки не співпадаючи з тим, який він є насправді. Це, напевно, природньо, тому що я би навіть розширив вашу тезу. У кожного із нас, всередині кожного з нас є свій Крим. Для когось це руки мами, для когось це узбережжя моря, для когось це гори. Інша справа, як ми домовимось між собою, про які маркера, про які фундаментальні речі, які мають тримати те, що ми разом можемо назвати нашим українським Кримом. Що це? Напевно, з одного боку нічого нового, верховенство права, невідворотність покарання за скоєний злочин, повага і надання інструментарію
корінним народом, да, вивчати все, що вони хочуть вивчати рідною мовою, в тому числі знання державною мовою, в тому числі ніякого подвигу в цьому немає, а є просто елементарна повага. Да, небезпека того, що ми кожен уявляємо собі Крим якось по-своєму, да, ну є. Наше завдання домовитись тут обов'язково, в першу чергу, перед тим, як ми обов'язково повернемось в Крим, яким ми собі його уявляємо. Але ви зараз розповіли про такий, яким він не був навіть до окупації. Так, тому він зараз і тимчасово окупований. Саме тому. Я абсолютно переконаний в тому. Присутність руського міра в Криму – це не новина. Ну, зокрема, кримські татари про це волали, кричали при кожній мінімальній можливості. І намагалися звернути увагу будь-якої влади, яка була на території материкової України, про те, що відбувається в Криму. Де і не тільки в Криму, і на Донбасі в тому числі. Ми, знаєте, таке, певне творче дослідження свого часу проводили разом з поважною Адою Миколаївною Роговцевою, коли через місяць, в 2014 році, ми через місяць були в звільненому Слов'янську з виставою. Там стояв пам'ятник Леніна, але він був вже пофарбований в жовто-блакитний колір. Так ось, нікого не здивують цією новиною, там, де стоїть пам'ятник Леніна, там зараз тимчасово окупована територія. Це ж пряме свідчення того, що громада, яка мешкає на цих територіях, вона толерує присутність одного із катів, зокрема і українського народу в тому числі. Так, Крим не був таким і до окупації, і саме це і є тим підґрунтям, що Крим стало можливим його окупувати. Я абсолютно переконаний в тому, що на землі, де люди знають і кріпко тримаються свого контексту, знають свої міфи, легенди, знають мову і поважають мову держави, в якій вони мешкають. Якщо вони в контексті, якщо засоби масової інформації плекають оцей спільний контекст, то не так багато оцей терра інкогніти і можливостей будь-кому, в нашому випадку руському міру, заходити туди і заповнювати ці порожнечі власним контекстом. Ми ж чудово знаємо, що творилося в Криму. Ми ж чудово знаємо, що творилося в Луганській і Донецькій області, коли набагато легше було і з'їздити, і отримати інформацію, і будь-що. Розважальний контент, новинний контент, прапори, бібліотеки, кіно, театри. Саме, скажімо так, масштабні театральні фестивалі і кінофестивалі, в тому числі в Криму, відбувалися за фінансуванням Російської Федерації. Тобто нам наочно постійно показували, що ось от там це роблять, і тут ми робимо для вас ось це. Ми так дбаємо про своє військо, ми так дбаємо про свою культуру, що це, з одного боку, викликало і повагу від того, що вони так професійно це роблять, вкладають стільки ресурсів в це. З іншого боку, це, власне, жахало. Наслідки цього ми сьогодні разом всі з вами переживаємо. Дякую. Олександре, таке єдине сьогодні історичне питання до вас, враховуючи, що вас пересмикує весела історія. Так. Що відбувалося в Криму в період після депортації і до повернення кримських татар? Тобто, які процеси сформували Крим таким, яким він був, яким він входив в незалежну вже Україну? Да. Насправді там я вже частково відповіла на це питання. Певні імперські практики, механізми, які відбувалися в 20 столітті, вони просто були повторенням і відтворенням вже існуючих, закладених практик і механізмів, які були запроваджені протягом 19 століття після так званої першої анексії Криму. І найголовнішим тут механізмом є це масове переселення людей, яких ми можемо називати поселенці. Ми можемо умовно їх означити як лояльне населення. Ми можемо говорити про те, що в подальшому це населення трансформується, воно набуває там різних ідентичностей, ментальностей. В контексті пострадянського Криму ми зазвичай називаємо цих людей совковими, прорадянськими, не обов'язково проросійськими, прорадянськими насамперед. Але цей механізм є, мабуть, найважливішим
з усіх інших чинників, які повпливали на зміну не лише демографії Криму, але й багатьох інших, скажімо так, сфери царин, пов'язаних з півостровом. Практика досить методична, добре впорядкована, і вона відбувалася насправді не лише в Криму, тобто механізм був опробований досконало, і розпочалася вона майже одразу в 45-му році. Тобто, і за великим рахунком, якщо брати до уваги навіть дрібні хвилі переселення, то тривала вона ледь не до самого 91-го року. Тут є деякі, скажімо так, білі плями, бо ми зазвичай, наприклад, говоримо про переселення до Криму селян з території радянської Росії. Але це насправді не так. Тобто це були селяни з Запоріжжя, із Херсонщини, навіть Житомирщини. Тобто це був абсолютно різний склад населення, хоча, звичайно, більшість, здається, більше 70% складали саме селяни з території сучасної Росії. На що це впливало? Це впливало на те, як нове населення було готове сприймати, наприклад, новий ландшафт, який, вочевидь, змінювався. На те, як нове населення готове було сприймати нову радянську схему кримської історії, яка була переписана після 50-х років. Наскільки це населення абсолютно органічно всмоктувало все те, що відбувалося з Кримом, бо у них не було іншої пам'яті про Крим, іншого досвіду взаємодії з цією територією, з цією землею. Тобто абсолютно чудове поєднання політик, які спускаються згори, і так само широких верст населення, які знизу готові ці політики приймати як частину себе, своєї власної ідентичності. От я колись збирав матеріал про те, що на чому зростав кримський сепаратизм, коли з'явився Мішков в 94-му році. І був такий момент, коли розповідав один з журналістів, з яким я спілкувався, про те, що наприкінці 80-х люди приїжджали до Криму, туристи, і бачили, що в магазинах є курка. І їм здавалося, що це якесь особливе місце, нічого собі, вільно можна піти і купити курку. А для кримчан це було нормально, вони вважали, що так і має бути. От ця острівна ментальність, вона народжувалася ще тоді, в радянські часи, чи це вже внаслідок 91-го і подальших років? Це трошки інша тема, але вона пов'язана і глибоко задрота саме в радянський час, бо ця кримська окремість чи острівна ідентичність, вона формувалися під впливом багатьох чинників. І, наприклад, той самий спецзабезпечення, бо в Криму у нас два міста-герої в Радянському Союзі забезпечувалися по особливому плану, це Керч і Севастополь, плюс Південне узбережжя, яке мало своє забезпечення через санаторії і пансіонати, воно, звичайно, давалося в знаки. Плюс, відповідаючи на перше питання, я не згадав, наприклад, про відставних військових пенсіонерів, які залишалися в Криму, і це був такий привілей мати право залишитися після служби саме в Криму. Тобто ті, хто під кінець служби потрапляв, наприклад, на Північний флот, вони дуже страждали через те, що таку можливість вони втрачали. Тому, воно впливало на те, як люди себе уявляли навіть в загальнорадянському контексті, і географічно, звичайно, дається в знаки. У нас тонкий перешийок ще з'єднує з материком, і ми себе відчуваємо відірваними від загального контексту. І те, як відбувалося виховання цієї радянської кримської людини. Дякую. Акімо, питання до вас. От ви дивилися радянське кіно? От, я дивився, я коли так само, як ви, зростав на радянському кіно, я тоді не розумів, що потім, знов-таки, повертаючись назад думками, я почав думати, що існувала хрущовська відлига, потім часи застою, часи Брежнєва, потім почалась перебудова, і якось перед будовою я можу асоціювати життя кримських татар, тому що перебудова потім, врешті-решт, привела до, по-перше, негативного повідомлення ТАСС, яке було ще в радянській часі, а потім, врешті-решт, до повернення. Але все інше, що було до передбудови, нібито таке враження, що ми жили в якомусь іншому просторі. Тобто те, що ми пам'ятаємо з радянського кіно, і те, що відбувалося, те, що ми пам'ятаємо з розповідей наших батьків, бабусів, дідусів. Розкажіть, як людина, що вміє великий матеріал вкласти в коротку обгортку якусь,
Що відбувалося з кримськими татарами, які головні процеси за межами Криму в період перебування на чужбині? Дякую дуже. Мені здається, що тут майже всі запитання до Мартина. Але ну, важливо розуміти, коли ми говоримо про те, що відбувалося з кримськими татарами після депортації і до моменту повернення, це насправді, мені здається, для багатьох не кримських татар це дійсно тема, яка не є якоюсь дуже відомою чи розкрученою. Насправді, ну, загалом мало хто знає, що кримські татари не просто так були депортовані і жили там в Середній Азії, в Узбекистані, в інших совєтських республіках. Насправді постійно відбувався процес спротиву. І коли ми сьогодні говоримо про спротив українського народу в совєтській Україні, насправді точно такий самий спротив кримсько-татарського народу відбувався в Середній Азії. Постійно кримські татари обрали для себе більше такий ненасильницький спротив. Завжди з самого початку, от я пам'ятаю те, що мені розповідали мої батьки, яким розповідали їхні батьки, що завжди ходили в Узбекистані. Там моїх пращурів депортували в Алмалик. Це таке маленьке містечко в Узбекистані, 50 кілометрів від Ташкента, де великі шахти уранові там видобували уран. І відповідно, от те, що вони мені розповідали, що завжди по цим хатам, де вже жили кримські татари, завжди хтось ходив, збирав якісь підписи. Це історія, про яку, напевно, всі знають кримські татари. Для чого ті підписи збиралися? Ті підписи збиралися для того, щоб відправляти потім там в ЦК КПСС, в Кремль, кудись ці звернення, що, значить, кримські татари абсолютно якби брехливо звинувачені там в колабораціонізмі і загалом несправедливо депортовані з Криму і мають повернутися. І оці листи, звернення, цей процес відбувався постійно. Ближче вже до часів відлиги і потім до перебудови почалися повноцінні акції спротиву. Завжди збиралися делегати, які їздили в Москву. В Москві на Червоній площі відбувалися мітинги. Цих фотографій насправді досить багато, де в Москві кримські татари з транспарантами, що вони мають повернутися додому, стояли. В Ташкенті відбувалося доволі такі, не тільки мирний спротив. Там відбувалися і заворушення, і є такий відомий ташкентський процес. До речі, в нас в галузевому архіві СБУ є матеріали про цю справу, про матеріали ташкентського процесу, власне, коли кримські татари доходили до заворушень, і потім кримських татар судили. Тобто це, насправді, величезний спротив довжиною в 50 років, який завжди в совєтський період залишався, в принципі, там, під грифом секретно. А в часи незалежної України, мені здається, загалом до цієї теми особливо ніхто не вертався, тому що кримські татари, вони все рівно в загальній українській повістці, на мою суб'єктивну думку, завжди залишалися як в підручниках з історії, знаєте, от там розділ про це, і в кінці обов'язково за рознарядкою з Міністерства освіти має якась бути згадка про Крим. І от тепер трошечки 2 абзаци про Крим. От кримські татари в українській повісті завжди залишалися от щось глобальне і трошечки про Крим. Тому ці сторінки цього кримсько-татарського спротиву, вони надзвичайно важливі. Тут загалом можна проводити аналогії з спротивом УПА, тому що мені здається, що сьогодні дуже важливо знаходити точки, де українці і кримські татари мали спільні риси, мали спільну історію, мали спільний спротив. Це надзвичайно важливо сьогодні для українців, щоб показувати, що все ж таки це один географічний простір, який сформував політичну українську націю, і частиною цієї політичної нації є кримські татари. 100%. Дякую. Так, Ахтеме? Можна я додам до слів поважного друга стосовно спільних наших точок дотику? Я дозволю собі зачитати декілька речень, якщо дозволите, друзі, і поважна наша аудиторія, а потім скажу, можливо, хтось здогадається одразу, звідки це. Отже, оскільки нам завжди необхідна сусідська дружба з Кримською державою, до чиєї допомоги військо Запорізьке для оборони своєї не раз вдавалося, то наскільки на цей час це можливо буде, ясновельможний гетьман через послів своїх до найяснішої його милості хана Кримського має дбати про відновлення давнього з Кримською державою братерства
та єднання військового, підтвердження вічної призні, дивлячись на яку сусідні держави не відважились прагнути поневолити Україну чи коли-небудь чинити над нею гвалт. Після закінчення війни, коли Бог допоможе, при бажаному і очікуваному нами мирі, новообраний гетьман, осівши у своїй резиденції, має неухильно пильнувати, зобов'язавши до цього і уряд свій, аби ні в чому з державою Кримською дружба і побратимства не порушилося через наших свавільних та легковажних людей, які звикли не тільки сусідську згоду, та й призінь, а й союзи мирні руйнувати. Тільки чекай, не кажи, звідки це. Ні, не буду казати. Знаєте, звідки це? Хтось знає? Звідки? А? Дякую. 1710 рік. 1710 рік. Висить всі права і Конституція на сайті Верховної Ради України. Пані Таміла не дасть мені збрехати, може на пальцях однієї руки перерахувати депутатів Верховної Ради, які знають про це. 1710 рік. Пилип Орлик вже давно сказав про те, хто є братами, хто є справжнім союзним військом і який наш спільний ворог. Тому просто додаючи до слів Акіма, якщо освіта не наша все, то багато чого. Якщо ми будемо точно знати, хто ми, звідки ми, починаючи зі слова «Майдан», яке спільне для нас всіх. І так далі, і так далі. Все, пробачте. А Філіджан? А філіджан, Філіджан. а хавє, а козак, а сирники, а тютюн. Насправді, ви знаєте, ми дійсно навіть не уявляємо, наскільки близькі кримсько-татарська і українська культури. І загалом, навіть якщо ми подивимось на спільну, ну, не будемо говорити про етнічність, але я вам хочу сказати, що на цьому прикордонні загалом відбувалися дуже такі тісні інтеграційні процеси. Ми нещодавно знімали в Сумах і дискутували з істориком Євгеном Мурзою щодо назви Суми. Чому вони називаються Суми? Там багато різних версій є. Звісно, в місті зафіксована така російська імперська версія про те, що це, значить, засновники міста знайшли 3 сумки з золотом на річці, і тому, значить, це сумки, суми і так далі. Але насправді набагато більш логічною версією виглядає все ж таки оце коріння слова «су», яке в тюркській мові є словом «вода». І якщо подивитися на всі ті річки, які навколо міста Сум, вони всі так чи інакше починаються на «су». Тобто це однозначно щось пов'язано з, я не кажу з кримськими татарами, але однозначно з тюркськими племенами, не знаю, можливо, з кіпчаками, ще з кимось, хто ходив, воював і так далі. Тому наш оцей геополітичний простір, він дуже заміксований. І українці, і кримські татари – це дійсно одне єдине тіло. І коли говорять корінний народ, що таке корінний народ? Ми теж просто сприймаємо це як слово. Корінний народ – це щось, що зародилося тут. І насправді всі речі, про які ми говорили, оцей островна ідентичність, там совєтська ідентичність, ще щось, це все, що було принесено в Крим. А єдина річ, яка там була постійна, яка там народилася, це, власне, кримські татари. Так само, як українці в Україні. Тому це важливо завжди наголошувати на цій спільності. Бо я, коли в школі вчився, в нас завжди по-іншому це все представлялося. На жаль, хочу додати, що іноді і зараз в деяких підручниках для середньої освіти ми зустрічаємо дуже проросійські наративи. І станом на зараз. В тому числі, оце жах. Артеме, от острівна ідентичність є, а є севастопольська ідентичність? Включен? Ну, 100% була, тому що це був окреме місто, яке було підпорядковано до Києва. Це була військова база 2 флотів на той час. 2 флотів, і прямий бюджет був, як у Києва, все те ж саме, але грошей плили дуже багато, бо я тоді їздив до Львова і тоді порівнював бюджет Львовської області та міста Севастополь. І місто Севастополь було на той момент багатше, але відбувалося мало чого. І для мене, коли дивишся в минуле, і сьогодні час, ви вже казали, що Крим – це була там пару абзаців в підручниках історії, але на сьогодні це наша бумажка, яка нашої державності. Тобто все починалося там, нас там перевіряли, і всі ці перевірки привели туди ми сьогодні. А ми приблизно можемо уявити собі російське в Севастополі.
А розкажіть про український слід в Севастополі, український Севастополь, таким, яким ви його пам'ятаєте. Ну, це важко згадати, бо це був завжди спротив. У 97-му році ми прийняли військову базу ЧФРФ, і це вже було там. Тобто, окрім військової бази, де був особовий склад, сім'ї, це була культура, СМІ, школи. І я думаю, можна розуміти, як з часом ця культура поширювалась в Севастополі. І можна згадати, коли там згадували підняття прапорів військово-морського флоту України там на 100 років, коли було, і це був скажений спротив місцевих жителів проти офіцерів та матросів, які служили в МСУ. Ну, і що казати, якщо в моїй школі українська мова була не частіше, ніж англійська. Це показник, і це дійсно Київ там і все інше або не хотіли, або просто давали там, ну ладно, буде як буде там. І вже згадували там 94-й рік, там 97-й, Тузла, можна згадати, і все інше, там 2010-й, Харківські угоди. І все це просто підготовка, до чого ми там побачили в 2014 році. А ви, до речі, пам'ятаєте настрої севастопольців під час Харківських угод в 10-му? Я погано пам'ятаю, бо я тільки закінчував школу, але згадую, тому що батько служив тоді вже, і ну, він був вже пенсіонером, але він пам'ятає точно, як він від цього там нервував і не погоджувався з тим, що ми ці угоди погоджуємо. Ну і тоді вже там з мамою якось поділився своїми там думками з приводу цього, що це просто ну, в майбутньому, тобто вже в нашому минулому це призведе до чогось поганого, тому що ми це проходили, опять же кажу, ще з 90-го року, там 94-й, 97-й, і все було. Я якось спілкувався з викладачкою української мови, яка почала українським офіцерам викладати в Севастополі українську мову. І вона говорила спочатку про несприйняття, а потім про те, що вже за кілька років всі абсолютно спокійно розмовляли українською, і ну, це було нормально для українського офіцера в Севастополі розмовляти українською, навіть якщо він постійно все життя, може, жив в тому Севастополі. Але при всьому тому президент призначав голову Севастопольської адміністрації. Як могло бути, що настільки мала частинка українського в місті, голову якого призначає президент? Ну, це його статус Севастополя був, і коли призначали, але також є міська рада, куди обирали, ну, тоді була ще партія регіонів, і вона була в більшості, і скільки спротиву вони тоді робили, бо тих, хто там топив за Україну, їх були там одна партія 5 чоловік, там інші там, може, трохи більше, але більшості навіть просто можна сказати, меншість це була ті, хто підтримував український вектор розвитку Севастополю або Криму і культури взагалі. Це була проблема. Можна, я пару слів, бо мені тема Севастополя дуже болить, бо я вчився в Севастополі, прожив там 4 роки. Вчився в Чорноморській філії Московського державного університету. Якраз він там на Лазарівських казармах. Зупинка матроса Кошки, який насправді матрос Кішка, там десь поруч. Знаєте, я нещодавно з одним поляком говорив, і він мені пояснював, чому складно говорити з польськими політиками щодо історії України, тому що переважна більшість польських політиків ніколи не жили в Україні, і вони сприймають там наші такі, скажімо, якорні теми, маркерні, там Бандера, УПА, ну, через призму того, як їм про це розказували, і вони не розуміють контексту. Тобто, перебуваючи тут, коли ми говоримо про УПА, це ж не антипольська історія. Це історія сьогодні для нас це більше антикремлівська історія, антиросійська історія. Вона нам дає силу цієї боротьби. Але це можна зрозуміти, коли ти тут трошки поживеш, зрозумієш цей контекст. І от так само Севастополь, важко зрозуміти його контекст з України, не поживши трошки Севастополі і не зрозумівши, що це за місто. Насправді, питання в тому, що в Севастополі
абсолютно, ну от історія про російськості переважно через Чорноморський флот і взагалі от всі російські настрої, вона була виведена в топ. Передусім через там зарплати, які отримували моряки. Все, що було російське, вважалося модним. Все, що було українським, вважалося це якийсь маргінез, це щось таке абсолютно несерйозне. На рівні жартів в студентських командах КВН в університеті український флот, ха-ха-ха-ха. Ну, розумієте? Тобто воно настільки соціокультурно, ось ці антиукраїнські настрої запускалися в суспільство, що ти, навіть маючи якусь там залишки української ідентичності, тобі якось було навіть незручно про це говорити, бо от російський флот, там російський паспорт, це круто, російські субмарини, це круто, російські кораблі, це круто. Тому тут важливо зрозуміти навіть про ці призначення, що вони ні на що не впливали, тому що культурна повістка, вона була абсолютно провалена. Я не знаю, напевно, не провалена Україна, вона була просто недопрацьована. Починалося все зі шкіл, коли школярів вели на Сапун-гору, потім вели на Севастопольській площі, на площі, там, де готель Україна, на Совєтську площу, там оці всі діарами, панорами. Тобто, розумієте, коли з першого класу тебе вводять цю діараму, панораму, де тільки цей Знам'я Побєди, тільки російський народ, тільки Кремль, тільки Сталін, то воно певною мірою впливає на людей. Тому мені здається, що Україні там було дуже важко, от саме через оцей проросійський наратив і те, що росіянам вдалося там зробити все російське таким супермодним і суперпрестижним, а все українське навпаки абсолютно таким маргіналізованим. Я пам'ятаю навіть нашу редакцію нашої газети, була російська газета «Флаг Родини», флотська. «Флаг Родини» – оце газета, знаєте, це така прямо газета, всі її підписували, вона всім приходила. І була наша українська газета, аналог, я навіть забув, як вона вже називається. І так само було, от для молодих журналістів була телестудія Чорноморського флота. Потрапити, працювати на телестудію Чорноморського флота для молодого журналіста це в Криму ти зірвав куш. І була наша студія телевізійна ВМСУ. І от хоча одна оця назва вже ставала смішною від того, скільки там платять, від того, які сюжети вони знімають. Розумієте? Тому це тут складно пояснити, але, на жаль, от така була ситуація в 2000-х там в Севастополі. Хоча я впевнений, що багато було все рівно людей, які підтримували Україну, можливо, вони не були суперпроактивні, не так, як ті бабушки сумасшедші там з портретами Сталіна, але все рівно ця спільнота вона була доволі потужна в Севастополі. Я додам трошки і себе ремарку зроблю. Я закінчував, коли були харківські не школа, а академію якраз. І просто, щоб ви розуміли, наскільки там була культура. Тобто люди, які навчалися зі мною в академії, вони забували через 5-7 років, то, що вони приїхали навіть з Закарпаття, Західної України, Центральної України, вони залишились там служити, хтось вже там загинув, хтось зі мною там навчався. Тобто, щоб ви розуміли, люди все життя прожили, як я, в Криму, але там через 5 плюс років вони забули свою сім'ю, свій дім, і все інше. Просто залишились служити там на Чорноморському флоті. Наскільки порівнювали навіть ці два флоти, хоча в ВМСУ не маленький флот був завжди. Особливо я помітив це, коли ми повернулись до Одеси. І рахуючи, це був великий флот для Чорноморського басейну 100%. Олександра, а можна якраз порівняти з тим, що ви розповідали про людей, яких переселили до Криму, і от те формування нової повістки, розрив старих зв'язків. Це ідентичні, схожі ситуації? А коли саме? Щодо розповідей тих людей, які починали забувати своє коріння, коли переїжджали в Севастополь. Люди дуже легко всмокчують якусь повістку, якщо ми вживаємо це слово, якщо вона є нормою. Тобто, в прикладі з вчителькою української мови для українських офіцерів, коли певна норма встановлюється і нормалізується, то вона може стати основою для якоїсь відтворюваної практики. У Севастополі цієї норми не було. Було інше середовище, в межах якого ця норма просто не могла стати домінуючою. І це справді не питання
присутності України, помітності України – це саме питання певного історичного спадку і історичного моменту, який склався. Тобто можна багато, ми сьогодні говоримо, у нас тема історичні уроки, фактично. Можна багато говорити про те, що не було зроблено або що було зроблено неправильно, але я щиро переконаний, що навіть докладаючи більше зусиль або ефективніших зусиль, подавати ту ситуацію, яка на той момент сформувалася і формувала цю домінуючу норму, було б вкрай важко. Тобто, або цей переламний момент мав статися максимально відтягнуто в часі, тобто 91-92 рік центральна українська влада формує суто українську повістку, спираючись на Курултай, Меджліс, переформатуючи в ту славнозвісну кримську автономію і вживаючи заходів щодо підсилення саме ВМСУ, яке перетворилося на каламбур, а обставини дозволяли це зробити. Ми дуже мало знаємо про історію флоту в 90-ті роки, про те, що це були і сутички за участі Нацгвардії тодішньої, вона ще не була внутрішніми військами, і так само з втечею кораблів з Криму. Тобто це була досить така насичена, гостросюжетна історія, яку більшість з нас на материкові, але якщо відверто, і навіть і в Криму. Тобто я теж народився, виріс в Сімферополі, я погано пам'ятаю, що там відбувалося умовно до Тузли в Севастополі. Тузла, вона стала певним переламним моментом, який ми всі помітили, бо туди Кучма приїхав. Ані в 92-му, ні в 93-му Кучма в Севастополь не їздив, хоча, Кравчук, я маю на увазі. Ніхто з українських президентів в Севастополь не їздив в ті гостросюжетні моменти, коли треба було продемонструвати владу, продемонструвати тим українським військовим морякам, які були готові приймати присягу, що це не буде даремна справа, що окрім того, що вони втратять в окладі, вони віднайдуть щось інше. Тобто про помилки минулого можна багато що говорити, але, знову ж таки, я повторююся, на моє переконання, саме у того середовища, яке глибоко вкорінено радянське минуле, а радянське минуле вкорінено в імперську спадщину, воно вирішувало ситуацію. Якщо ми говоримо вже про владу, і про Тузлу, іноді здається, що були два таких періоди в історії Криму в період незалежної України. В 94-му, коли не сформував, коли був президент Мішков, його зняли, врешті-решт, і було таке враження, все, ми відбили Крим, він знов український, і після Тузли теж саме, все, ми відбили Крим, він знов український, і можна про нього забути, якось забути про те, що він, ми ці проблеми вирішили, а інші проблеми щодо українськості Криму, вони, якось не на часі. Чи у вас такого враження не складається? Певною мірою, так. Тобто увага до Криму, вона виникала лише в моменти якихось екстремумів, і то тут можна багато дискутувати про те, чи ця увага не була занадто короткостроковою. Тобто успіх, який був розвинений в ситуації з Мішковим, а тут доречно говорити про успіх не лише українських спецслужб, але й української політики, бо ситуація з Мішковим і його, скажімо так, усунення стали можливо завдяки компромісу з кримськими комуністами, які так само не хотіли бачити Мішкова при владі. А з точки зору політики центральної влади, оцей тимчасовий союз мав перерости, якщо не в якесь партнерство або домовленість. Вибачте, у нас вже сталося статус-кво, коли в Криму існує в політичній еліті домінуючою є пострадянська, постпартійна, посткомпартійна політична еліта. Виходячи з цього дефолтного налаштування, треба вже вибудовувати якісь політичні механізми. Тобто, знову ж таки, увага була, вона була приділена, Мішкова не стало, в подальшому ситуація була опущена, знову ж таки, на самотек. Те ж саме і з Тузлою, насправді. Було певне відчуття того, що воно просто буде відтворюватися в іншому. Але це відчуття було тих, хто перебував в Криму і був занурений в контекст. Я боюсь, що тут, на материкові, цього відчуття не було. Таміло, якщо взяти той радянський, кримський менталітет, який був у кримчан, ви як дитина, яка приїхала в Крим і стикнулася з середовищем новим, я думаю, що ворожим для вас. Розкажіть про той період, яким був цей період для тих, хто не знає, з тих, хто тут є, і як ви знайшли то зерно, той український наратив, який став для вас близьким?
Я би спершу хотіла би відкоментувати і повернутися до розмови, яка, Рустем, у вас була з Ахтемом, про цей розрив сприйняття Криму у людей, які лишаються там, і у людей, які там вже далеко знаходяться, як коли ми повернемось, десь Бог, в Крим, яким він буде. Насправді, це питання суспільного договору, як на мене. Да, бо коли моя прабабця поверталася в Крим, і я разом з нею, її Сабє звали, то вона теж Крим побачила геть інакшим. Тобто я пам'ятаю розмови з бабусею, я неодноразово ці історії розповідала. Да, мені 5-річній в Узбекистані, в Самарканді, коли було прийнято рішення родиною, що ми повертаємось додому в Крим, да, як говорили. І я пам'ятаю, якби ці відчуття, коли ми тільки спускалися з цього трапу літака, це околиці Сімферополя, да, це аеропорт, і ми їдемо там через це місто, їдемо у селище міського типу Фонтани. Це зараз Фонтани, якщо люди, хто тут є з Криму, знають добре, навіть на початок 2014 року це вже такий великий масив, де купа будинків, все розголужено, є певна інфраструктура, вже є газ, вода, світло. А ти приїжджаєш і бачиш двокімнатну таку з ракушняка врем'янку, це називали, без вікон, без дверей. Добре, що ми приїхали, здається, це кінець травня чи початок червня був, тобто прямо перед фактично українською незалежністю. І тобі прабабця Сабє розповідає про сонячний Крим, про море. А для дитини, яка росла в Самарканді, ну, в принципі, це таке більш... нема там такої кількості води, скажімо так, і, в принципі, моря. Ти чекаєш, що ти побачиш геть інше, а ти приїжджаєш в такі умови. Да? І, звичайно, що моя прабабця пам'ятає Крим додепортаційний геть інакший. Це купа дерев, це річки, це правильно оброблена земля, да? Це там виноградники і так далі. І все те, що рідне. Ти спілкуєшся кримсько-татарською мовою, повертаєшся абсолютно вороже середовище. Відповідно, я розумію, що коли ми будемо повертатися в Крим, неважливо, коли ми будемо повертатися, але ми теж будемо повертатися певною мірою в вороже середовище. І тому тут питання цього суспільного договору, а які ми бачимо, хочемо бачити Україну і, відповідно, Крим як його складову частину. Да, там частково Ахтем сказав, там якби бажання верховенства права, да, де поважаються права корінних народів, права там на самобутність, ну і так далі, і так далі. Можна продовжувати це. Відповідно, звісно, що, як на мене, це питання, як ми його будемо бачити, як ми його будемо будувати, цей Крим. І тому, вже повертаючись, власне, до запитання нинішнього, ну, я це, власне, пояснила, да, вже відповідаючи, що це відчуття було того, що ти приїхав в достатньо дійсно вороже середовище. Я була такою достатньо пацаватою, називаємо це так, дівчинкою. І в школі я відповідала на те, ну, коли до мене там погано ставились. Да? Тобто мені говорили, що їжджай в свій Татарстан. Тому що ти хто? Татарка, їжджай в свій Татарстан. Ти починаєш говорити «ні». А ти ж згадуєш, що тобі бабуся, мама говорить, виходячи з дому, да? Що ми приїхали додому. Я кажу, ні, це наша батьківщина. А чого це ваша батьківщина? Якби, да, там починаються там в'їдливі якісь там коментарі, бо нас дітей було 25, здається, в першому класі, серед них там 5 кримських татар, все. Да, коли в тебе мова не вивчається у школі. І цього ворожого середовища було аж занадто багато. Відповідно, лише протягом там якогось періоду це все вирівнялося. Да? Ти коли починав говорити про
задаючи мені питання про ці от покоління, там, коли тобі бабуся говорила, що русські нам якби вороги, а ти якби ні, у мене ж русські друзі, і це дійсно, тому що ми всі здобували, потім це все вирівняли, але знову ж таки, що ми побачили в 2014 році? Ми побачили все те саме, що бачили наші бабусі, дідусі в 44-му році, як бачили наші прадіди там в 18 столітті, там і так далі. Тому це абсолютно вороже середовище, але з цим можна працювати. Все одно, чим більше часу проходило, тим більше воно насичувалося, як на мене, українськістю. Я громадською діяльністю займаюся дуже багато років. Да? Почала з 18-19 років. І я пам'ятаю події 2004 року, революції помаранчевої, да, яку зараз там звично називати так. І те, що було в 2004 році, це вже не те, що було в 2010 році, або там перед прям початком окупації Криму. Все ж таки українського там ставало набагато більше. Я пам'ятаю Севастополь 2005 року, як ми з ребятами з студентського братства, була така організація всеукраїнська, поїхали туди, як ми називали, захищати маяки. Згадайте, що було, коли фактично російські військові, да, вони захоплювали наші українські маяки. Що зробила держава? На жаль, нічого. Приїхали молоді ребята всеукраїнського об'єднання «Студентське братство», яке почало приходити і просто провокувати, реально провокувати російських військових, щоб вони виходили з українських маяків, да? І таким чином просто запустити відповідно хвилю якоїсь там комунікаційну там щодо цього. На жаль, ми всі в цьому жили. На жаль, дійсно українська влада протягом десятиліть на території півострова нічого не робила. Да? І як наслідок, звісно, що сталися події 2014 року. Тобто зрозуміло, що Крим не захопили там в ніч 26 на 27, якщо говорити про адмінбудівлі там Криму. Звичайно, що це не сталося там трошечки раніше, коли там цей був мітинг в Севастополі 22 чи 23 лютого. Це все накопичувальний ефект абсолютної бездіяльності. І от назва нашої цієї панельної дискусії там про уроки. І як на мене, один з головних уроків все ж таки не тому, що я кримська татарка, а те, що нам потрібно висновок зробити, що ворогами в українському Криму були не кримські татари, да? А була зовсім інша сторона. Відповідно, як урок, що ми маємо навпаки колаборуватися з кримськими татарами, да, як частину української політичної нації, давати більше прав і можливостей для розвитку, для того, щоб кримські татари стали дійсно цим корінням, да, яке би не дало би розповстися якимось там процесам. Мені здається, це дуже важливо, що зараз держава намагається це робити, все ж таки більше звертає увагу на кримських татар, визнала кримських татар і інші два народи, кримів, кримчаків, корінними народами. І мені здається, це потрібно навпаки максимально нарощувати, якщо говорити там про якісь основні уроки. Це перший урок. А другий урок – не забувати поряд з питаннями економіки і безпеки про питання культури і гуманітарної складової. Як сказала одна з дослідниць, пані Кривда, що питання культури – це питання національної безпеки. Я абсолютно в цьому впевнена. І в нас тривалий час загалом, не лише в Криму, а в принципі загалом на території всієї нашої держави питанню культури приділяли дуже мало. І от другим для мене дуже важливим уроком ця гуманітарна складова. Нам дуже потрібно працювати саме над цим, не лише над питанням безпеки. Безперечно, безпека, що там флоту не має бути, там і так далі, це однозначно. Але оце питання нашої ідентичності, яку потрібно в тому числі формувати і, можливо, там шукати якісь нові підходи, якщо ми говоримо про такі специфічні регіони. Бо ми не маємо забувати, що є питання локальної ідентичності. Да? Вона нікуди, знову ж таки, як є локальна ідентичність в там, представників Донеччини, Луганщини, не люблю слово Донбас, так само є і у кримчан є ця ідентичність, острівна ідентичність називається і так далі. Да? І це теж потрібно плекати, але не забувати, що нас всіх об'єднує. Дякую. Ахтема,
Тут, коли зайшла мова про роздвоєння Криму, в мене таке питання: а вас запрошують, наприклад, до шкіл розмовляти з дітьми? Я от щойно повернувся з середньої освітньої школи, от буквально сюди, де діти разом з вчителями самі обрали для перегляду фільм «Хейтерма». Ми їздили разом з частиною нашого підрозділу і розповідали трошки про діяльність нашого підрозділу, в тому числі. Вчора зустрічався зі студентами, завтра буду зустрічатися теж зі студентами. Це відбувається протягом місяця, ну, мінімум раза 3 на місяць кожного року. А якщо вони вас питають не про Крим, який був, а про Крим, який є сьогодні, що ви їм розповісте дітям? Я намагаюся їм розповідати, ну, максимально чесно, так само, як би розповідав своїм дітям. Рівно той обсяг інформації, яким я володію я не так багато цим обсягом, в першу чергу від моїх друзів, які є в Криму, ну, що там відбувається, да, і як люди себе почувають. Ось, ну, користуючись там військовою службою, ну, іноді знаю трошки більше, і це, ну, як би це дивно зараз не лунало, да, але все ж таки всередині мене надії навіть станом на зараз набагато більше. Тому що якщо ми кажемо, наприклад, і ми з Тамілою якраз разом були на нашому такому внутрішньому такому обговоренні того, що відбувається в Криму, я, наприклад, для себе з подивом дізнався, що зараз консолідація, наприклад, серед кримських татар в Криму, да, нагадує ту саму консолідацію, яку ми спостерігали під час депортації, ну, в Середній Азії, на Уралі і так далі. Тобто іде оце внутрішня така еміграція, да, у внутрішнє середовище, внутрішній культурологічний і релігійний простір, в тому числі, да, коли цілий народ, розуміючи, відчуваючи, маючи досвід своїх батьків, своїх дідів, на те, що от оточення навколо тебе переважною більшістю вороже, яке намагається знищити твою ідентичність, твою вору. Тобто, якщо раніше при існуванні Радянського Союзу це була, ну, така, да, загальна тенденція зробити homo sovieticus, да, то зараз, ну, не знаю, там homo rosianus, напевно, ну, якось так. А можливо, теж homo sovieticus? Ну так, по суті так, да. То одним з небагатьох інструментаріїв, які принаймні неявно може тебе наражати на небезпеку, ну тобто, да, там тебе почнуть звинувачувати, там, не знаю, в тероризмі, в сепаратизмі, там, і так далі, то це похід у власну культуру, тобто в занурення в самого себе. Да? З одного боку, можемо сказати, що це таке капсулювання, нібито відірваність від того, що відбувається. Але в умовах, коли ти намагаєшся зберегтися, да, в ворожому тобі оточенні, яке намагається тебе розпорошити, да, будь-яку активність, якщо вона не пов'язана з промоцією, да, окупаційної влади, ну і так далі, їх наратив, то єдиний шлях, де ти можеш зберегтися, це ти йдеш до своїх по своє. Да, ти розмовляєш своєю мовою, у вас спільні інтереси, у вас спільна мета, яку я, наприклад, для себе відокремлюю, як ті, хто залишилися на тимчасово окупованій території. Іноді, коли ми розмовляємо, да, там у мене запитують, я зовсім не експерт, я кажу, я, ну, абсолютно емоційна, да, жива людина, яка може щось порадити, тільки виходячи зі свого власного досвіду життєвого. То я кажу наступне. Першочерговим завданням є зараз там зберегтися. Тому що якщо ви замислюєтесь над цим, я розумію, що ми по своїй внутрішній конституції, по нашому світогляду, да, ми дивимося в один бік, ми прагнемо одного і того самого. Відповідно, вам потрібно зберегтись там для того, щоб потім, коли настане час, а він прийде, як би примарним зараз це не здавалося. Він прийде для того, щоб там всередині було, ну, хоча б якась кількість, да, місцевих людей, які тримають це небо там над собою. Ось, тому з дітьми я розмовляю доволі чесно. Да? Кажу, що шлях непростий, але ви точно маєте знати, що в Криму
доволі велика кількість людей, які відчувають себе громадянами України в повному сенсі цього слова. Дякую. Артема, питання тоді до вас. А як зробити так, щоб, або не зробити так, щоб Крим з 22-го року це один з плацдармів нападу на материкову Україну, щоб він не був тільки таким в нашому сприйнятті? Ну, не тільки з 22-го року, бо, я думаю, з незалежності він завжди був військовою базою, ну, розглядався Москвою, і ми це вже бачили. Виходячи навіть, там, я не знаю, з гімну Севастополю, я не знаю, хто там допоміг нашим, або при незалежності там були такі слова «гордость русських моряків». Ну, тобто ти вже на кожному святі або навіть на футболі співаєш цей гімн і вже просто себе програмуєш, де ти знаходишся. Легендарний Севастополь це пісня, яка просто ти Та-та-та. і ось тут от сидить десь. Ось, ми на футболі, звичайно, співали вже українською мовою, було таке, і за це ми вже не раз там були якісь заворушення з Беркутом чи ще там з іншими представниками, хто ходив. Ну і виходячи просто з помилок, ми не робили цю роботу над помилками, як ми не робимо там іноді в політиці. Не зря кажуть молода країна, і в нас не виріс якийсь політичний клас потужний, бо там всі згадають 90-ті, це малінові піджаки, там мерседеси, це те, що пройшло з часом, там через 5 років там воно все застаріло. А люди це вжили, вони називались політиками, і вони, ну, якась більшість цих людей будувала цю країну. Да? Певно, є люди, які там внесли якийсь вклад в нашу розбудову, але ми повинні це перерости, вирости з цієї молодої країни, зробивши помилки, роботу над помилками, бо ми її не робили. Акіме, щодо помилок. От ви в 2015 році отримали телетріумф за фільм про Крим, про окупацію Криму. І десь років по тому, минулого року, у вас була програма якраз, де ви згадували ті події, ті зйомки, і наприкінці ви сказали про те, в реальній історії, я пам'ятаю, Запам'ятали. на другий раз, ви сказали про те, що чи мала Україна шанс вберегти Крим в 2014 році, і дійшли до висновку, що ні. Чому? Ой, ну це, знаєте, не на 5 хвилин запитання. Це цілий комплекс причин, на мою думку, який, в принципі, унеможливив те, що ми могли відстояти Крим так чи інакше. Але це не означає, що ми не маємо боротися і не маємо робити роботу над помилками. Історія в тому, от якщо взагалі подумати над самим терміном Автономна Республіка Крим, проблема в Криму в тому, що він завжди був розмінною монетою. Після здобуття незалежності України. Чому Автономна Республіка Крим? Тому що, власне, комуністи в парламенті продавили в обмін на голосування за Конституцію, продавили те, що буде такий статус. Чому вони це продавили? Ну, на мою думку, очевидно. Тому що наші комуністи українські в українському парламенті були агентами Росії 100%. І, відповідно, звідти вказівка з Москви, щоб був саме такий статус. Бо цей статус, зрештою, він дав можливість качати оці всі проросійські настрої в Криму, тому що автономний статус давав можливість формувати уряд в Криму, депутатів, і все це завжди при підтримці проросійських проксі-сил, там воно завжди було проросійським. Згадаємо Януковича з газовими угодами. Тобто знову Крим опиняється такою розмінною монетою, да? Тобто нам там якісь знижки на газ, на що там ще, в обмін на продовження базування Чорноморського флоту до 2042 року, мені здається. І от важливо, щоб зараз, коли так багато у нас розмов про там мирні перемовини, про мир, про обміни територій. Важливо, щоб зараз ми знову не наступили на ті самі граблі, коли Крим знову опиниться такою розмінною монетою в обмін на якесь примарне благо чи просто як точка для компромісу. От Крим не може бути точкою для компромісу. І тут дуже важливо просто, щоб українські політики розуміли, що таке Крим. Бо, знаєте, оця історія, яка тягнеться з совєтських часів, про те, що Крим – це щось таке
не зовсім українське, воно ж насправді ментально глибоко сидить в багатьох українцях. І це факт. І я абсолютно не боюсь цього казати, тому що це зі школи йде, розумієте, що одвічний ворог українського народу – це кримські татари. Да? Кримські татари там гвалтували, ворували і так далі. І воно навіть на рівні політиків сприймається, що Крим – це таке, ну, якби ніби наше, але все рівно трошки чуже, і відповідно ним можна поступитися. От важливо, щоб цього не було, щоб ми розуміли, що Крим – це не якась там приєднана територія, це не територія навіть, ну, це навіть не територія, яка пов'язана виключно з кримськими татарами. Це загалом для України, ну, центр, в тому числі і державності, тому що ми можемо там копати в часи Русі далі, знаходити руську історію, руську від слова Русь, яка йде з Криму, там грецьку і так далі. Тому про це важливо розуміти. В 2014 році я впевнений, що ми вже не могли це зробити, тому що, ну, на жаль, росіяни провели дуже добру підготовку. І вони завжди, знаєте, от їхня оця гра, їхній покер, він завжди дуже такий, ну, це один з найсильніших елементів їхньої зовнішньої політики. Да? Тобто робити вигляд набагато більше, ніж вони справді є. І ми, на жаль, на це повелися. Тому я думаю, що в 2014 році нас не було, ну, просто об'єктивно причин так чи інакше унеможливити захоплення Криму. Дякую, Таміла, яким от сказав про українських політиків. Один з тригерних питань, яке я бачу зараз стає тригерним, а в 2014-2015 році, ну, це було не тригерне, це питання кримських хаусвайсів. Тобто ми бачимо, що в 2014-2015 люди вимушені були брати так звані російські паспорти, тому що, ну, без них в Криму не проживеш, не отримаєш пенсію, не зможеш полікуватися і так далі, і так далі. І зараз я все більше бачу сприйняття того, що тепер те, що ми роками вважали свайсом, починають називати російським паспортом, і це намагаються надати як негатив тому, хто колись його отримав, чи його родичі його отримали. Оце, про що це свідчить і до чого це може привести? Да, дякую дуже. Насправді дуже хороше і складне питання. Ми ті документи, які видаються на території окупованій, чи в Криму, чи на будь-якій іншій, в принципі, не визнаємо як за документом. Да? І, відповідно, жодної відповідальності за отримання таких документів не може бути. Це ще з 2014 року ми прийняли перший закон щодо цих територій, да, і там такі норми вони містяться. І, в принципі, протягом всього періоду ми такі роз'яснення, власне, робили. Мені здається, вперше почали такі дискусії активно з'являтися, якщо говорити про повномасштабку, власне, вже в 22-му році, коли з'явилися перші зміни до законодавства про нашого кримінального законодавства про колабораціонізм. І потім пізніше, коли два посадовці не змогли українських визначити, чи в нас люди мають нести відповідальність за отримання цих документів, чи не мають. Одна посадовиця говорила, що да, інший посадовець, наш омбудсман Дмитро Лубінець, говорив, що ні. І тоді вперше почалися, мені здається, такі насправді різночитання, хоча закон, в принципі, в нас один і він єдине говорить. Зараз, мені здається, дуже важливо, щоб громадські діячі, щоб такі лідери думок дуже активно про це почали говорити і пояснювати, що дійсно на жодній окупованій території, отримуючи документ, вірніше, не отримавши документ, ти просто не виживеш. Це об'єктивна реальність. Ти не зможеш полікуватися, ти не зможеш піти у школу, ти не зможеш отримати будь-яку соціальну допомогу. А відповідно, якщо в нас політика держави, ми не говоримо, що давайте всі їдьте. У нас немає такого. Ми не говоримо, що хай всі 6 мільйонів осіб, які живуть на окупованій території, виїдуть. Держава не витримає такої кількості людей, переміщених осіб. Нам немає куди їх селити, немає стільки грошей, щоб надавати соціальну допомогу і так далі. Це перше. А друге, якщо всі виїдуть, і для мене це ключовий аргумент, я його завжди наводжу, якщо всі виїдуть, а хто залишиться?
Це означає, що візьміть, віддайте ключі росіянам, і тому що вони з радістю заселяють російським населенням Крим і інші території. Візьміть Маріуполь, скільки вони туди людей завезли. І все, це означає, що через 10-20 років це вже інші території, вже інший Крим, але демографічна зміна населення йде дуже активна, да, як один з воєнних злочинів з боку РФ. Тому я вважаю, що ми маємо цьому протидіяти і пояснювати. Дуже негативні тенденції я бачу, і в принципі ми, як законодавці, такі норми відхилили. До нас в Верховну Раду потрапив проект закону, який був ініційований одною з державних інституцій, яка займається, власне, питаннями державної служби, щодо проходження поліграфу для осіб, які з окупованих територій, да, і от що вони мають для того, щоб поступити на державну службу, пройти якби поліграф. І відповідно, фактично в цьому законі, в проєкті закону урівнюється паспортний документ окупаційний з громадянством. Це не так. Якби зараз, згідно законодавства, це абсолютно не так. І тому нам потрібно пояснювати людям із широким верством населення українського, що люди в окупації, вони є жертвами окупації. Да, є люди, які пішли добровільно на співпрацю. Це вже інша кваліфікація, це вже для цього є кримінальне законодавство. Але всі люди, які просто живуть на окупованій території і для виживання вони беруть ці документи, їх потрібно сприймати як жертв окупації і ні в коїм разі їх не переслідувати. Тому я за те, щоб максимально це роз'яснювати. Але наостанок скажу, що на превеликий жаль, це тема маніпулятивна, да, нею дуже часто маніпулюють. Власне, недобросовісні політики, які ці тези намагаються використовувати для своїх політичних якихось там дивідендів, балів, тому що ті наративи, які я говорю, вони, на жаль, частіше за все не бувають дуже активно підтримуваними суспільством. Да? Тому що зрозуміло, що в суспільстві, де 4 роки йде повномасштабна війна і загалом 12 років війни, є величезний запит на справедливість і є певна спокуса того, щоб там когось за це там якось покарати, да? Що хтось там в чомусь сам якби винен, але це не так. І от нам потрібно оцей баланс все ж таки зберегти. Той, хто винен, він має понести відповідальність, а той, хто виживає в умовах окупації, він має просто якби жити, і ми їх маємо максимально зберегти. Дякую, Олександре. Питання до вас про суспільство. От в 2014 році, я пам'ятаю, ми з колегами робили таку невеличку брошурку про міфи про Крим для жителів материкової України. Нещодавно я її знайшов і зрозумів, що більшості міфів там вже немає, вони вже застаріли. А які нові є? Чи розумієте ви, які неправдиві розуміння зараз є в українського суспільства щодо Криму, щодо кримчан і так далі? Перше, це дуже химерна категорія кримчани. Да? Хто є кримчанами і звідки кримчани взялися? Бо якщо занурюватися вглиб, то ми починаємо розуміти, що власне кримчани є і похідне від радянської переселенської політики. Да, тобто це не окрема національна або етнічна спільнота, це радше таке утворення, яке є суспільно-політичним. І є підставою вже для маніпуляцій на тему, скажімо так, етнічного походження, російськості чи не російськості. Тобто це, мабуть, буде перший міф, але, на жаль, ми не маємо сформованої відповіді на нього. Тобто в Криму мешкають не кримчани, а хто мешкає в Криму? Ми тут не маємо ані відповіді з точки зору моветворчості сучасної української мови, да, що вона не сформувала сталого терміну на позначення, а також ми не маємо розуміння того, яким було це кримське суспільство до 2014 року, бо це була для нас така біла пляма, і не маємо цього уявлення зараз, бо у нас просто немає джерел для занурення в це поле, в розуміння того, що там відбувається. Другий міф, і ми вже частково його торкнулися, це про те, що всі в Криму зрадники. І я в такі моменти зазвичай згадую випадок. Ми всі можемо дуже легко погодитися, що, наприклад,
партія регіонів в Криму була однією з підстав для того, аби відбувся лютий 2014 року. Панування партії регіонів в Криму протягом періоду часу в 4 роки після 2010 року. Ми можемо взяти будь-яку іншу політичну силу, яка існувала в Криму і була при владі в період після 91 року. Але ми не можемо забувати, що, наприклад, 26 лютого Могильов дзвонив в Київ і намагався отримати інструкції, що йому робити, коли органи влади захоплені. Людина, яка була головою кримського уряду, яка, ну не знаю, яскравішого представника партії регіонів в Криму важко уявити. Але чи можемо його вважати зрадником? Він склав повноваження, він не бере участь. Да? Чи маємо ми якусь класифікацію чи градацію цього зрадництва? І ми можемо так само в цю рамку спробувати запхати людей, які, наприклад, обіймають посади в соціальних службах, в освіті. Хто серед освітян є зрадниками? Класні керівники, які вимушені учням доносити певні пропагандистські російські наративи. А якщо людина залишилася на посаді класного керівника і навпаки усіляко намагається мінізувати оцю російську пропаганду на свій страх і ризик, наприклад, в якійсь сільській школі, де немає РНО, яке приходить і перевіряє якість надання освітніх послуг. А соціальні працівники, які працюють з пенсіонерами, чи є вони зрадниками, бо вони фактично є умовно бюджетниками. Да? Тобто, але це знову ж таки, це ще одне питання, на яке немає сталої відповіді. І це про спільний знаменник, про який говорили мої колеги, які, вочевидь, варто віднаходити разом. Тобто має сформуватися певна норма, і тоді ця норма буде прийнятна як для українського суспільства тут, так і для наших громадян там. Вони мають розуміти, на що їм чекати в випадку деокупації, коли б вона не відбулася, в який би спосіб вона не відбулася. І не боятися. Да. Третій міф – це, вочевидь, про проросійськість цього населення. Тобто воно не обов'язково корелюється з тезою про колабораціонізм, воно подекуди існує в окремих вимірах, і це той міф, який якраз таки до 2014 року був одним з домінуючих, тобто я там поїду відпочивати в Туреччину, ніж в Руський Крим, да, або там подібне. Звичайно, що є підстави для цього, бо є потужні маркери і символи, не знаю, Севастополь, медіа, ще щось. А в той самий час не було ґрунтовного занурення в Кримське поле, яке б дозволило зробити зріз і оцінити, яким, власне, є кримське суспільство. Я не кажу, що соціологи, наприклад, не працювали з Кримом. Працювали, звісно. Але не завжди результати цих досліджень доходили до широкого українського загалу. Воно просто не було в щоденній адженді, скажімо так. Тобто не було зацікавлення цієї теми. Мабуть, не менш важливий є міф про те, що ті люди, які на момент 2014 року займали проукраїнську позицію, з плином часу вони будуть її втрачати. Вочевидь, що така тенденція справді існує, але ми не можемо говорити про те, що вона є домінуючою. Так само міф про те, що всі, хто народився в Криму або дозрів, скажімо так, вже в період після 2014 року, тобто молодь фактично, вони автоматично є проросійськими. Це так само не є правдою. І, тобто, набір цих міфів може бути безкінечний, можемо дуже довго говорити про це, але в основі усіх них є нерозуміння, частково спровоковане нашим дистанціюванням до 2014 року, а частково спровоковане тим, що навіть зараз, коли ми хочемо здобувати більше інформації, отримувати інформацію, з'являється інтерес як професійний, експертний, так і інтерес у широкого загалу, який для себе перевідкриває Крим, а немає джерел для цього перевідкривання. Дякую. Друзі, я поставлю ще 2 питання і потім передамо мікрофон вам, тим, хто хоче поставити питання нашим спікерам. Ахтеме, от в мене залишилось просто... Ви говорили про це, і в мене залишилось питання, яке я маю задати, тому що воно хоч не лягає в цю повістку, про яку ми зараз говоримо, але про кримськотатарську культуру ви говорили про те, що певною мірою для тих, хто є в Криму, втеча від сьогодення є втеча до культури. А от чи немає такого, чи є такий ризик, що, по-перше, культура, коли навколо тебе вороже суспільство і навколо тебе суцільна цензура, вона не може існувати нормально. Це по-перше.
А тут, на материковій Україні, кримськотатарська культура не має, по-перше, стільки митців, і, по-друге, такої аудиторії, щоб теж повноцінно розвиватися. Да, я з вами абсолютно погоджуюсь. Це таке балансування, певно. По-перше, я абсолютно не підтримую тезу. Я противник тези, мовляв, що культура поза політикою. Тому що культура, власне, і формує політику. Те, що людина читає, що людина чує весь час свого дорослішання, власне, і формує потім світогляд будь-якої людини. І вона перетворюється або в Путіна, або в Артема. Перепрошую. Різні книжки читали, різні наративи, різний контекст. З іншого боку, я абсолютно підтримую тезу і Таміли, і Акіма, і Олександра, пробач. Я про те, що чи можемо ми вважати зрадниками всіх людей, які мали паспорт Радянського Союзу тут, в Україні? Василя Стуса, наприклад. Він зрадник? Ми можемо вважати зрадниками людей, які живуть під страхом того, або твою родину вб'ють без аусвайса, або ні. Для того, щоб про це судити, я б порадив би, тут дуже багато неприємних питань, в першу чергу, ми потрібно задати самі собі. На період окупації Криму, кримські татари, якщо я помиляюсь, виправте мене, були третьою за чисельністю народом, який мешкає на території Криму. Здогадайтесь самі, хто був перший, а хто другий. Потрібно пояснювати? Не потрібно. Окей. Так ось, із 400 тисяч кримських татар приблизно, які мешкають на території колишнього Радянського Союзу, ви просто собі уявіть, що протягом 70 років 400 тисяч кримських татар змогли зберегти свою віру, традицію, культуру, мову в оточенні цілого Радянського Союзу. Зможете назвати мені хоч один народ ще в порівнянні з чисельністю, який би зберіг свою мову, свою культуру, свої традиції, свій костюм, свій мелос? Немає. Інші просто зникли, на жаль, як караїми і майже і кримчаки. Протягом 70 років. Тепер далі. Якщо люди зможуть, це надзвичайно складно. Я не знаю як, якщо чесно, не знаю. Але є приклад ансамбля Хайтарма. Радянський Союз, єдиний осередок культури, який був дозволений в певний час в Радянському Союзі для існування кримськотатарської культури, був ансамбль Хайтарма. Пісні і танцю. Костюми, музика, пісні. Якщо мені... Я чому так добре це знаю? Тому що одним з засновників ансамблю Хайтарма був мій рідний дядя, який дав назву цьому ансамблю Едем Налбантов. Вони мінімізували взагалі дотичність до радянської такої культури. Наскільки це було можливо, вони не співали пісень, які прославляли Радянський Союз. Вони, можна сказати, пішли в те, що сьогодні можна назвати таку аутентичну складову. Хоча і джаз теж існував. І ярким прикладом цього сталого розвитку кримськотатарського джазу сьогодні є 4-кратний номінант на премію Греммі Усін Бікіров, у якого сьогодні день народження. Давайте його привітаємо, до речі. Усін, якщо ти нас чуєш, з день народження. Кажучи і про Джамалу, і про дуже багатьох людей, які, власне, кримськотатарську культуру в поєднанні з світовою культурою представляють на світовому рівні. А тепер візьміть чисельність народу. От просто чисельність, його можливості, його ресурси. Однак ми збереглися. Більш того, ми повернулися до Криму. Більш того, ми повернулися майже мирним шляхом, якщо ми не враховуємо, а маємо враховувати. Хто був першою жертвою сучасної російсько-української війни? Ришат Аметов, кримський татарин. Він був перший, який вийшов на Майдан в Сімферополі. Хто допомагав військовим частинам українським в Криму? Хто приносив їжу, воду? Кримські татари. Це не просто слова.
Якщо комусь буде цікаво, в Кримському домі зберігаються 2 фільми, зняті українськими нашими побратимами військовими в 13-14 році, де стоїть український військовий і каже, що за військовою доктриною на той час держава Україна, ви знаєте, що у кожної країни є своя військова доктрина, яка визначає напрямок ворожого удару. Так ось, 2 складові були – Румунія і кримські татари. Мої колеги, журналісти українські до 2014 року, і не буду зараз називати прізвище, вони знають, створювали на центральних телеканалах брехливі сюжети про те, що кримські татари, мовляв, створюють терористичні отряди в город Криму. Потім ми постійно починаємо, як абсолютно вірно каже, перепрошую, не оціночне судження, Таміла, про те, що нечистоплотні політики потім починають користуватися тим, що, мовляв, кримські татари там зрадники. Серйозно? Серйозно? Тобто 300 тисяч людей, які протягом всього свого існування змогли навіть фактом свого існування задати шкоду Радянському Союзу, Російській імперії і завжди поверталися. Вже свідчення того, що, можливо, треба брати на озброєння певною мірою цю політику. І сьогодні давати меседжі тим, хто живе на тимчасово окупованих територіях, що ви наші співгромадяни. Що якщо ви можете не входити в плотну колаборацію з окупаційною властю, робіть так. Але пам'ятайте, що якщо ви не скоїли кримінального там злочину, якщо ви не колаборуєте коротше кажучи, якщо ви не є зрадником України, є чіткі норми законодавчі, щоб я зараз не вигадував, то ви наші співгромадяни. І ви абсолютно праві, коли ми не маємо права залякувати зараз наших співгромадян, тому що вони будуть тою 5-ю колоною, яка не захоче потім повертатися просто із-за страху туди. А ми маємо навпаки зараз, через всі засоби мислення, потрібно будувати межі для передачі радіосигналів, потрібно їх будувати. Потрібно користуватися Старлінком, щоб передавати інформацію, щоб наші там співгромадяни мали можливість дивитися у себе вдома. Український контент. Маємо це робити. Скільки на це потрібно грошей, я не знаю. Багато. А скільки коштує життя людини? Скільки коштує дрімуча неосвіченість, в тому числі наших журналістів і наших вчителів зараз на території материкової України, які продовжують продукувати російські наративи? Скільки життів це коштує? Кожен день вмирають наші побратими і посестри. Кожен день ми чуємо певні новини про те, що, наприклад, тут, в столиці нашої країни, на 14-му році війни, існує середньоосвітня школа, де навчають дітей російською мовою, як це можливо? Як це взагалі можливо? Тому моя теза про те, що культура може бути запобіжником. Вона на один із самих моцних інструментаріїв, який принаймні може допомогти зберегтися. Уявіть собі, в Татарстані, про який згадала Таміла, наших братів по і вірі, і по багатої спільної історії, заборонили викладання в вищих татарською мовою. Російською викладають. І всі тези про те, що, мовляв, в Криму там декілька державних мов російська, кримська, татарська, українська, це ж брехня. Це номінально існує, а де-факто не існує. Як де юре не існувало кримських татар на території Радянського Союзу, у нас в радянських паспортах що було написано? Татарі. Просто. Тобто, де юре нас не існувало, а де-факто ми були, але ми збереглися. І збереглися в першу чергу, я абсолютно в цьому переконаний, нашому плеканню нашої культури. В самому широкому сенсі. Своїй мові, своїй вірі, своїй боротьбі в тому числі. Але якщо хтось призиває, мовляв, вийдете кримські татари і помріть всій своєю чисельністю, то я нагадую ще раз, під стіни Верховної Ради в 2014 році вийшло 15 тисяч чоловіків кримських татар. Тепер порахуйте у відсотковому значенні, що це таке 15 тисяч чоловіків із 300-тисячного народу. Порахуйте, ви будете здивовані. Відсотку проукраїнськи налаштованих кримських татар. І сьогодні, коли я слышу тези про те, що, мовляв, в силах оборони теж кримські татари, мені хочеться просто волати від того, що ви не сповна розуму люди. Переважна більшість моїх побратимів і посестер з числа кримських татар не можуть сказати, що вони служать у силах оборони. Тому що наші родичі там, я не зміг поїхати на похорон ні своєї мами, ні свого батька, тому що я служу в силах оборони.
А переважна більшість кримськотатар не може навіть свого обличчя показати, тому що там родичі. І оце дрімуча неосвіченість і бажання призначити людей, які по факту все своє існування протягом 200 сторіч борються за те, щоб бути і бути в своїй гідності. Якщо воно викликає тільки посмішку, мені відверто жалко таких людей. Жалко, тому що так і залишиться неосвіченим. І нагадую ще раз, в 1710 році дуже освічена людина, Пилип Орлик, чітко окреслив, чітко знав, хто брат, а хто ворог. А ми з вами живемо вже, дай Боже, в 21 столітті. Так невже ми, маючи інтернет і маючи так багато джерел задля інформації, досі не можемо навчитися критично аналізувати і мислити? І мислити як справді люди, які хочуть побудувати свою державу, такою, якою будуть мріяти жити наші люди. І це все культура. Перепрошую. Дякую, Антоніо. Так, я хочу коротко додати. Звісно, що погоджуюсь з усіма тезами, які Ахтем сказав. Але що дуже важливо, да, от ми коли Крим описуємо, там ми описуємо, як живуть кримські татари зараз в сучасному Криму, ми говоримо про репресії і так далі, але дуже важливо сказати про те, що кримські татари в Криму зараз максимально капсулізуються. Тобто всередині себе, да, спілкуються тільки зі своїми, там, якщо живуть в населеному пункті, там, на вулиці, де кримські татари намагаються спілкуватися лише з ними, або взагалі навіть ще менше капсулізуються до родини, або там, до найближчих родичів. Так? Тобто це відчуття тотальної недовіри якби, до всіх. І, звичайно, що з цим нам потрібно буде багато працювати, соціальним психологам з цим треба буде працювати і якби, да, пояснювати і з наслідками. Але відповідаючи власне на питання, да, про культуру, що зараз ми бачимо в Криму, це культура, в тому числі виживання, да, тобто та, яка зараз направлена на більше не на розвиток, да, а на збереження все ж таки. Тому що все, що я бачу, я намагаюся слідкувати, да, щось сучасне з'являється, але, знаєте, воно все одно навколо здебільшого етнічного елементу. Тобто чогось такого, як Джамала, на жаль, ми зараз не побачимо саме всередині Криму. Да? І такий феномен, як Усін, там, Джамала, ті якби інші кримсько-татарські митці, які з'являються, або художники, вони в умовах тотальної заборони не можуть якби діяти. З одного боку, якби я розумію, якщо подивитися на історію культури, умовний блюз і джаз, вони з'явилися на вістрі протесту, це зрозуміло. Але все ж таки той період він не був таким. Да? Тобто це не було, да, це були певні заборони, звичайно, да? Там, в Сполучених Штатах, або там можна будь-яку іншу культуру згадувати. Але все ж таки це не період такого авторитарного режиму, який ми бачимо якби, на території сучасного Криму і відповідно окупованої території. І наведу лише один приклад протестного власне мистецтва. Це ім'я, можливо, вам відоме, але дуже багатьом кримчанам відоме. Людину звати Богдан Зіза. Зараз він є політичним в'язнем, його засудила окупаційна адміністрація до 10 років позбавлення волі. Це молодий хлопець, який після початку окупації він лишився в Криму, він не захотів їхати. Але це людина, який займався перформансами, паркуром він займався, він малював, він там декламував якісь свої якби, поезії. Він тримався до кінця, поки він сказав, що мені треба там вижити, бо в мене там бабуся, я не можу поїхати, з нею треба доглядати. І він оцю свою енергію мистецьку, він її максимально постійно намагався якось заховати. І коли сталося Буча, Ірпінь, ті всі звірства, які ми побачили всі після звільнення Київщини, він не зміг змовчати. Почалося перше його декламування, якби публічне, який він виклав в інтернет. Потім він зробив такий акт перформансу, спротиву, він вилив жовто-блакитну фарбу на окупаційну католицьку адміністрацію. Фактично це не був терористичний акт, це був
акт мистецького такого спротиву, де він намагався сказати, проти чого він протистоїть. Да? І за це його засудили. Я до чого? Що будь-який прояв культури, да, в такому форматі, да, такому протестному, який в тому числі дає насправді поштовх для розвитку культури там, сучасного мистецтва, це неможливо на території півострову. І власне таких людей, як Зіза, да, от ми бачимо. І додам ще тобі, ну це ж офіційна інформація. Кількість, якщо вам цікаво, ви просто можете поцікавитися, кількість політв'язнів із Криму і кількість кримських татар серед цих політв'язнів. 80%. Це на 14-му році війни. Я думаю, що це просто кричущий показник того, хто вважає себе дійсно такими, як громадяни України, ну, проукраїнськими громадянами. Це вже 12 років війни. На 12-му році війни. Просто навіть по сухої статистиці можна зрозуміти. Дякую. Я думаю, ви всі приготувалися вже до питань до наших спікерів. Хто хотів би почати? Так, прошу. Давайте я передамо мікрофон, чи як? Давайте передамо. Я думаю, що краще підходити до вас. Давайте Виходьте на виходимо. Так, у нас вже, як кажуть, проходка. Як стрічці. Давайте, я тоді буду тримати, а ви спитати. У мене кілька запитань, насправді. Перше, яке, певно, більше історичне. Але воно може відповідати, хто захоче, хто відчує бажання відповісти. Про ось цю відокремленість Крима, про маленький перешийок, який з'єднує з материком, і про способи, можливості навпаки повертати Крим в загальноукраїнський контекст, в загальноєвропейський контекст, загальноосвітовий контекст. Але там, якщо починати це на рівні України, материкової України, для нас самих, для українців, для всіх тих, хто мешкає в Україні і намагається розібратися з цією якоюсь власним цим відчуттям відокремленості Криму, який ми не можемо собі самі пояснити, чому ми так не думаємо. Що ми можемо тут робити для того, аби показувати ось цю не відокремленість, навпаки, а інтегрованість Криму в загальноукраїнську картину світу. І можна друге, аби я собі побігла вже слухати відповіді. Воно стосується ось цього моменту повернення до Криму, моменту деокупації і зустрічі двох досвідів різних. Ми говорили про те, що ми маємо тут мати якийсь суспільний договір щодо того, який Крим, яким ми його собі уявляємо. Питання в тому, як зробити це так, аби не відбулася гетоїзація, як хто сьогодні згадував, коли за вказівкою міністерства наприкінці підручника окремо так в рамочку виділяється, а в цей момент в Криму або а природа Криму це субтропіки. Тобто, як тільки ця інтеграція вона буде органічною, вона не буде викликати подив, здивування, відторгнення, і воно буде сприйматися як належне, ця взаємопроникнення воно буде успішним. Воно має відбуватися, вочевидь, починаючи з початкової школи. Тобто українські громадяни мають зростати в умовах, коли Крим сприймається не лише як територія України згідно з Конституцією, але як територія, де відбувалася українська історія, територія, де проростають ендемічні червоні книзі України, види і тому подібне, і тому подібне, і тому подібне. А
Легко сказати, важко зробити, на жаль. Тобто, навіть якщо ми зараз створимо тут комісію і запросимо, що представниками ініціативного депутати вже є, медіа вже є, я не думаю, що ми там до завтра, наприклад, знайдемо відповіді на це питання. От, тому що, знову ж таки, про уроки, наприклад, якщо ми говоримо про історію, нам немає на що тут спертися. Да? У нас немає уставленої схеми писання, розповідання кримської історії. І ми можемо завтра зробити запит в Інститут історії України і сказати, ребята, що це таке? Вони скажуть, вибачте, у нас немає уставленої схеми історії України, ми досі спираємося на писання Ружевського, але хочемо вам тут окремо для якогось регіону області зробили окрему схему історії. Тобто будь-які рішучі зміни і трансформації, вони потребуватимуть роботи над помилками, які не були зроблені 14-22, 91-14 і так далі, і так далі, і так далі. Тобто масив роботи він колосальний, подекуди бракує експертності, подекуди бракує глибини. Тобто іноді бракує людей, тобто як ресурсу, іноді бракує просто занурення в цей матеріал. Ми можемо, наприклад, поставити завдання, там, не знаю, історикам, а у нас немає цих істориків. Ну, їх просто немає. Частина залишилась в окупації, а частина за межами України через бойові дії, а частина її просто не існувала в природі. Тобто ми, наприклад, можемо намацати потребу, ми можемо намацати шлях її вирішення, але нам немає кому її делегувати. Як загалом у випадку будь-яких, я їх умовно позначу, реінтеграційних процесів, єдине, на що ми можемо тут спиратися, на жаль, це досить гірко, це час. Ми маємо давати собі розуміння того, що до окупації не відбудеться завтра, а тому у нас є певний ресурс, цим ресурсом є час. Тобто, і в випадку, наприклад, з підготовкою молодих фахівців, це те, що може зіграти нам на руку. Да? Тобто студенти зацікавлені історією Криму, суспільнознавством, соціологією, культурою і загалом циклом гуманітарної науки, це той кадровий потенціал, який, наприклад, через 5-10 років буде кандидатом на PhD і може, наприклад, сісти за написання історії Криму. Це стосується будь-якої роботи, будь-якої галузі. Да? Нам потрібні люди, які не будуть це сприймати як історію, всесвітню історію, це саме історію України. І тоді вже, якщо говорити не про український контекст, наприклад, про європейський контекст, а тоді це вже не буде питання з іграшкою, бо на тих стартових позиціях, в яких ми знаходимося зараз, заходити в європейський або північно-американський взагалі не чіпає, там діч твориться. А якщо ми заходимо в європейські університети, використовуючи науковий апарат, нам вкрай важко вписувати Крим в український контекст. Якщо у нас буде достатня кількість хоча б публікацій, це завдання вже спрощується в рази. Я по першому питанню коротко відкоментую. Я зараз по вечорах читаю книгу, називається «Аркан Вовків» Дерев'янка автора, було ім'я його. Це така ціла серія, Павло, точно. Така серія, я почала читати про характерників, напевно, що вся серія про характерників. Да, десь сторінок, напевно, що 300 прочитала, і серед цих 300 сторінок в багатьох місцях я зустріла інформацію з іменами ханів, героїв, з відсилками до міста Бахчисарай, до певних інших географічних назв, як козаки ходили і обмінювалися про те, наскільки важливо було зберігати оці зв'язки між козацькою державою, гетьманатом і Кримським ханством, як козаки-характерники вивчали кримсько-татарську мову і так далі. Я не говорю, не коментую, чи були характерники чи ні, якби не суть. Я про те, що це я взяла з полиці бестселерів 10 найбільш продаваємих книжок в книгарні «Сенс». І це відсилки про Крим і про кримських татар. Мені здається, це супер класно, це дуже важливо, що в принципі сучасні письменники, митці пишуть і згадують про Крим. Це про інтегровану історію, інтегровану літературу і так далі, про що, як власне говорив Акін. Щоб це не було так, що сторінка про геноцидну практику, як депортація кримськотатарського народу, була факультативним одним уроком і все. Щоб це було інтегровано. Коли
діти вивчають абетку українську, там, де, знаєте, позначки, там, літера Д, там, це диня, там, мов, а літера Ф, це може бути кримськотатарський головний убор фіас, ну і так далі, і так далі. Тобто такі речі вони працюють. Вони вже погано, коли ми відокремлюємо Крим, історію кримських татар, культуру кримських татар від загального якби, контексту, загального українського. Це перше. А друге, дуже дякую за це питання, бо я сама про нього періодично говорю і абсолютно погоджуюсь з тезою, що це два різних досвіди. Зараз ми переживаємо досвід великої повномасштабної війни, життя під в зруйнованій інфраструктурі, під бомбардуваннями, вбивствами, там, ну і так далі, і так далі. Да? Всі ми живемо в цих умовах. Люди на окупованих територіях живуть абсолютно з інакшим досвідом. Досвід, коли ти не можеш говорити те, що ти хочеш говорити, да? Досвід теж вбивств, насильницьких зникнень, ув'язнень і так далі. І ці два досвіди, вони абсолютно різні, але їх певною мірою треба вже думати зараз, яким чином поєднувати і пояснювати. Я говорила з міністром там, освіти, колись говорила про це, що нам потрібні власне уроки, в тому числі якби, в програму, це якимось чином якби, вплітати, да, розповідати, щоб принаймні діти розуміли дітей на окупованій території, навіть якщо вони з ними не знайомі. Да? А діти на окупованій території зрозуміло, що вони одразу не будуть розуміти їх одноліток, які живуть під бомбами. Але це теж після вже звільнення території можна буде розповідати. Якби, ну, роботи буде дуже багато, нема готових рецептів. Бо зрозуміло, що там можна згадувати там Другу світову війну, там першу, там коли були окуповані території, але такої кількості і тривалості, якби війну, яку ми вже переживаємо, окупації певних територій, в принципі, це унікальний досвід, я би так сказала. Да, можна відсилки робити на досвід там Балтійських країн. Якби я була в музеї, коли робили саміт Кримської платформи, була в музеї окупації у Ризі. Шикарний музей, де вони якраз таки розповідали в інтерактивному форматі, як відбувався цей спротив, да, латвійський, якби з відсилками там на інші досвіди Балтійських країн. І про це треба розповідати в такій якби інтерактивній формі. На жаль, поки що цього достатньо мало. Зрозуміло, що ми живемо зараз в умовах знову ж таки війни, і багато ресурсу йде на сили безпеки і оборони з державного бюджету. На такі речі ми виділяємо мало бюджету. Це об'єктивна реальність, да? Але нам треба в тому числі залучати наших міжнародних партнерів, які би вже в такі питання, мені здається, вкладали кошти. Власне, Мартін представляє кримські студії, які там фактично перший старт дали британці, здається, ж правильно? А це дуже важлива штука. Тобто створити кримські студії для того, щоб розуміння в Україні і у світі щодо історії Криму було через наше бачення, да? Не чиєсь інше, не про не там, де російські царі відпочивали, да? Або подарунок Хрущова. Це ж всі наративи, які вони розповсюджували протягом десятиліть, а то і століття. Дякую. Я хотів додати, що якщо кажемо, що сьогодні ми мало згадуємо про Крим, то якщо згадати після 2014 року, майже ніхто не згадував про Крим. І це те, що ми казали, зберегтись людям. Там було багато людей, хто був за Україну, і ми втрачаємо цей етнокод наш, бо ми носії нашої культури і нашого спогадів про наш дім, про наш Крим. І це буде важче робити з часом, а ми цей час втрачали з 2014 року. І цих людей, які ми зберегли, нагадуємо, що вони українці, що вони можуть жити та залишитись. Але це робили росіяни, коли ми здобули незалежність, і вони просто накопичували якийсь там свій культурний вплив і носії. Але до 2014 року умовний референдум вони приносили тричі, бо у них не було більшості. І ми про це не кажемо. Бо для усіх, хто не вникав в ці події, Крим так
без жодного вистрілу. Але там були вистріли, були загинувши. Ми про це не згадуємо колись. І ми забуваємо про тих людей, хто залишився там, бо ніхто не може зробити рефлексію, як би він поступив, як би він це пережив, втратити будинок, або залишитись в окупації, мовчати, або навіть просто перебудувати своє життя, свої погляди, свої орієнтири, маячки, як називаємо. І ми цей час зараз втрачаємо. Дякую. Ще одне питання і підходьте. Я потримаю. Дякую. Добрий вечір. Дуже дякую за ваші думки, ваші розповіді. Це було дуже цікаво. Але мене цікавить навіть питання, можливо, далекого майбутнього. І я розумію, що в реаліях, коли перед Україною стоїть найперше питання пережити та витримати війну та навалу Росії, а далі йде питання реконструкції, на що підуть, як мені здається, надресурси, які може дозволити собі Україна. І, можливо, фінанси на те, про що я зараз буду питати, знайдуться дуже нескоро, але питання моє зосереджене скоріше просто в контексті послання, яке ми дамо як Україна, як держава Україна, всім кримським татарам, які досі не повернулися, багато із яких полишали Крим, в тому числі у 18 столітті після анексії Кримського ханства. І ось ці репатріаційні політики, оце репатріаційне послання, воно ж насправді могло б бути для України дуже корисним в тому сенсі, що, почнемо з простого. Українці, як на мене, і досі не виробили якоїсь серйозної візії в своєму історичному уявленні про історію Криму як частини української історії. Тобто ми говоримо про абсолютно новітню історію. Крим – це як символ російської агресії, Крим – це якоюсь мірою страх перед автономіями в складі української держави. А так все насаджено Росією. А для Росії Крим – це або військовий об'єкт, військова база, або санаторій, або курорт. Тобто для російської візії, для російської історичної перспективи Крим – це не населення, Крим – це територія, це виключно локація. І виходить, що єдиними, хто може створити якусь серйозну, глибинну історичну перспективу Криму для української історії, це кримські татари. І для нас важливо досягти ось цієї, якщо можливо, дерусифікації в напрямку кримізації Криму. Тобто і репатріація, в тому числі, ми знаємо, згадувалося і про Румунію, в Болгарії є кримські татари, дуже багато їх в Туреччині. Багато і тих, хто досі вважає, ідентифікує себе кримськими татарами, і тих, хто має коріння. І багато поколінь тому покинув Крим. То хотілося б поцікавитися, наскільки загалом перспективним є ось ці напрямки і заклики про те, що повертайтеся, сприяти, можливо, не фінансово. Звісно, ми не можемо говорити в теперішніх умовах про надання житла, але принаймні якась банальна бюрократична підтримка в тому плані, що допоможемо, легше буде оформити землю, чи якісь будуть пільгові позики. Не під 0%, але пільгові. Просто за фактом того, що у вас кримсько-татарське походження в Криму. Бо ж навіть так, якщо подивитися, і Україна, і Європа дуже зацікавлена в контексті і енергетичної безпеки, і протидії Росії у підкріпленні зв'язків з Центральною Азією, з країнами Кавказького регіону, з Туреччиною. А це все тюркський світ. І історично, якщо ми подивимося, якщо ми згадаємо, наприклад, Ісмаїла Гаспринського, то Крим він був в центрі вестернізації та руху тюркських народів до Європи. І тому хто, якщо не кримсько-татарський народ, може стати для України, принести Україні стільки користі? Дякую, мабуть, Таміла, це до вас питання. Дуже дякую за запитання і за дуже важливі тези, які ви сказали. На превеликий жаль, ми дійсно розуміємо, що
на даний момент ми якісь такі програми щодо повернення і такого заклику активного не можемо робити, але власне, якщо подивитися на ту демографічну, я би сказала, прірву, яка є зараз в Україні, то це насправді було б дуже логічним і правильним загалом, закликати українців по всьому світу повертатися до України. Зрозуміло, що зараз з об'єктивних причин багато хто не їде на територію підконтрольну уряду, але в тому числі це можуть бути кримські татари, які там століттями фактично проживають не на території Криму і української відповідно держави. Можу навести кілька прикладів, що є, як на мене, хорошим сигналом для кримських татар за кордоном. Перше, насправді не всі однозначно сприйняли цей проект, вже закон. Це закон про множинне громадянство. Мені здається, це дуже важливий був закон, який ми прийняли минулого вже року, який дозволяє мати множинне громадянство для осіб, як там другий фактично паспортний документ. І ми там заклали певні обмеження щодо того, хто може по спрощеній процедури, які країни можуть по спрощеній процедури такі другий паспорт отримати. І Туреччина, наприклад, туди не увійшла, хоча в нас тривали достатньо серйозні дискусії щодо цього, але Туреччина не увійшла по критеріях. Тобто, якщо ми заклали один з критеріїв, це введення санкцій, наприклад, проти Російської Федерації. Туреччина не вводила санкції проти Російської Федерації. Але мені здається, цим інструментом можуть скористатися. Інший інструмент – це паспорт українця за кордоном. Закордонного українця, так. Паспорт закордонного українця. Якщо подивитися на Туреччину, то більшість цих паспортів, які отримали такий документ, це були, власне, кримські татари. Це хороші такі політичні сигнали, мені здається, для людей, які б могли б повертатися. Але я погоджуюсь, що потрібно було б якісь ще додаткові інструменти застосовувати, і ми цього не оминемо. Як тільки завершується війна, ми розуміємо, що кордони будуть відкриті, частина людей поїде з України, частина людей навпаки, я сподіваюся, буде повертатися. У нас величезна проблема, і кримські татари могли б стати одною тою рушійною силою, мені здається, на яку можна було б робити певну ставку. Я просто тема імміграції мені дуже цікава, кримсько-татарської. Мені здається, що якщо ми говоримо, мені здається, що ви мали на увазі кримсько-татарську імміграцію в кінці 18-19 столітті до Туреччини. Чесно, я був в Туреччині, ми працювали з багатьма кримсько-татарськими іммігрантами там. Це буде дуже важко, якщо ми говоримо про масове повернення. Це як у українців, які емігрували до Канади в 19 столітті, зараз, щоб вони, одиниці, можливо, хтось і прийде, але масового повернення назад точно не буде. Але це не означає, що ми маємо втрачати деякі шанси, які ця еміграція нам там може дати. Ми, наприклад, під Стамбулом знайшли 8 нащадків династії Гераїв, ми їх знімали. 8 тільки під Стамбулом. А скільки їх там загалом, насправді, дуже багато. І вони реально нащадки нашої, з точки зору, я сьогодні на історію України і на історію Криму дивлюсь як на одну історію України. Це по факту, чи не єдина наша, назвемо це, королівська династія, яка до сьогодні живе там, в Туреччині. І ми взагалі як держава цим ніяк не користуємося. Тобто ми не вибудовуємо стосунки, не вибудовуємо якісь наукові студії, про які говорив Мартин. І тому мені здається, що ми можемо цим користуватися і потрібно цим користуватися. Більше того, кримські татари, як мусульмани, сьогодні є для України дверима до величезного ісламського світу. Тобто через кримських татар можна комунікувати зі світом ісламським і також отримувати з цього великі-великі бенефіти саме для української держави.
І про це теж не потрібно забувати. Тому от це речі, які є важливі, і над ними точно потрібно працювати. Але так, щоб прямо кримські татари почали вертатися з Туреччини, ті, які виїхали тоді, я дуже сумніваюся, що таке буде. Але багато кримських татар сьогодні на вільній території України, які точно, напевно, повернуться в вільний Крим. Дякую. І я якраз, поки ти говорив, ти зачепив тему про ісламський світ. Мені дійсно здається, що ми це не використовуємо в хорошому сенсі. Якби ми тільки почали це працювати з цим. Я, наприклад, активно працюю, якщо говорити про мою дипломатичну роботу, з регіонів Південно-Східної Азії, де Малайзія, Індонезія – одні з найбільших мусульманських держав. І фактор кримсько-татарський, мусульманський, коли ми його починаємо комунікувати, у них викликає велике здивування. Але це певною мірою дійсно такі двері у цей світ. Да? І ми, коли з індонезійцями говориш про Україну загалом і про війну, вони не дуже хочуть це чути. Коли ти починаєш говорити про утиски мусульман Російською Федерацією на території півострова, пояснюю, що іслам в Криму прийшов раніше, аніж у тої самої Індонезії, і називаєш конкретних вчених мусульман і там конкретні трактати, в них, як то кажуть, очі на лоба лізуть, вони здивуються, да, що в нас, виявляється, є понад 1 мільйон мусульман в Україні, да, що в нас є мечеті, що там президент, там інші там можновладці проводять іфтари, вечірні прийоми їжі, спільно там їдять там на підлозі, там муфті моляться. В них це величезне здивування. Да? І мені здається, цей інструмент нам потрібно в хорошому сенсі використовувати. А друге, дуже важливе, це дійсно, ви це сказали під час промови про те, що велика кількість тюркських народів, в тому числі, живе на території Росії. І, власне, фактор кримських татар потрібно в цьому сенсі використовувати. Кримські татари можуть бути цими комунікаторами з цими поневоленими тюркськими народами в Росії. Як ви знаєте, не так давно, на жаль, делегацію російську повернули в парламентську асамблею Ради Європи, тобто не офіційну російську, типу державну, а от так званих російських лібералів. І що Україна домоглася, бо їх би все одно повернули, на жаль, це була така кон'юнктура Ради Європи, що Україна спромоглася поставити квоту для цієї російської так званої делегації для представників корінних поневолених народів Росії. І, власне, кримські татари, мені здається, можуть бути хорошими цим комунікатором з тією, в тому числі, частиною цієї делегації, і з ними говорити про потрібні нам наративи. Так. Дуже дякую під звук повітряної тривоги. Дякую всім, хто був з нами і слухав. Дякую тим, з ким я розмовляв, Акіма, Таміла, Олександра, Артема. Дякую вам.